Вони дарують друге життя зброї, яка через артобстріли російських окупантів зазнає руйнувань. Колеги з військового телебачення зняли репортаж у цехах, де ремонтують танки та іншу броньовану техніку. Броньовані звірі стріляють по позиціях російських окупантів. Складається враження, що такі танки просто непробивні. Однак ворожа арта їх ранить. Машини доводиться ремонтувати. Є лікарі, які лікують душу. Є лікарі, які лікують травми. А сьогодні ми завітали до людей, які лікують техніку. Ремонтно-відновлювальний батальйон може повернути до життя все, що їздить і стріляє. Ці хлопці можуть полагодити геть усе – техніку західного і вітчизняного зразка, стрілецьку зброю. Військовослужбовець Крим веде нас до цеху, де лікують броньованих велетнів. На даному об'єкті ми проводимо поточні та середні ремонти танків типу Т-72 та Т-64. Найчастіше техніка потрапляє сюди після артобстрілів або наїздів на міни. Бувають і звичайні поломки. На кожну машину призначають окрему команду. Складається акт дефектовки, в якому вказано, які поломки безпосередньо на цій техніці. Потім приступаємо до ремонту. Євген дарує танкам друге життя. З початку повномасштабної війни майстер відремонтував вже понад півсотні броньованих звірів. З танками взагалі не мав ніякої справи. Я моряк-моторист. Тобто деякі, в принципі, основні принципи роботи двигунів маю. Зараз, в принципі, хлопці відкриють моторне відділення, точніше, силове, да, моторне. І поставлять деяку одну паливну трубку, якої в нас не вистачало. Найприємніше в роботі ремонтника – перевіряти машину на справність. Сили крутити гайки в мене не вистачило, тому з задоволенням її просто обкатаю і перевірю, чи все працює. Обкатуємо тільки з напарником, тому що треба, щоб один слідив, а вторий вже слідив за датчиками і мог в кінці вже об'яснити второму, що, як показує. Температура води, температура масла, давлення в двигателі. А в цьому цеху ремонтують легкоброньовану техніку та вантажівки. Тут стоїть машина, яка обладнана токарним станком і завдяки генератору може працювати навіть в польових умовах. За цей місяць близько 140 одиниць ми провели обслуговування та відремонтували. Відновлюють хлопці і стрілецьку зброю, автомати, кулемети, гармати. Основне завдання підрозділу – це обслуговування та відновлення озброєння на виїзді безпосередньо або близь лінії зіткнення, або в 5-кілометровій зоні. В стаціонарних умовах проводяться ремонти, які вже прям геть їх заїздили. Працюють майстри цілодобово. Найкраща мотивація для них – вдячність побратимів. Юлія Жуховська, Михайло Манелюк, Євгенія Гордієнко. Подробиці. Телеканал «Інтер». Марафон. Єдині новини.